поховали Навального. Що вони вигукували? Українці – добрі люди, поверніть солдатів додому. Ми зараз все це можемо побачити на своїх екранах. Я нагадаю, що в Москві у п'ятницю 1 березня на Борисівському кладовищі поховали опозиційного політика Олексія Навального, який помер у російській тюрмі 16 лютого. Про це повідомила, зокрема, «Медуза», а також інші ЗМІ та команда Навального. Відспівування Навального відбулося у церкві ікони Божої Матері у Тамуємої печалі в Мар'їно. Воно тривало менше, ніж 20 хвилин. До церкви пустили лише рідних і близьких. На прощання в Мар'їно приїхали посли країн Євросоюзу і США, а також політики. Як пише «Медуза», біля храму були помічені посол США Лін Трейсі, посол Німеччини та інші дипломатичні представники деяких інших країн Євросоюзу. Кореспондент «Нової газети» повідомляє, що в храмі попрощатися з Навальним змогли не більше, ніж 300 людей. Настільки швидко провели це відспівування. IT-фахівець Михайло Клімарєв повідомив, що в районі Мар'їно, де проходило прощання з політиком, влада взагалі відключала інтернет. Про що він написав? Все підтверджуємо, у Росії знову зафіксовано випадок мобільного шатдауну, відключення інтернету за наказом влади. За словами Клімарєва, базові станції перевели в застарілий режим 3G, у якого є обмеження щодо одночасних підключень. І труну з тілом Олексія Навального спустили в могилу під музику Френка Сінатри «My Way». Під час похорону також на кладовищі лунала музика з фінальної сцени фільму «Термінатор 2», повідомила прес-секретарка Навального Кіра Ярмиш. І, до слова, за даними ЗМІ, люди, які хотіли попрощатися з Олексієм Навальним, ви бачили, масово йшли до цього кладовища. Черга охочих попрощатися з Навальним розтягнулася на кілька кілометрів. Повідомляє «Дощ». Люди скандували «Ні війні». Згодом силовики почали запускати людей на кладовище. Повідомляється, що тисячі людей прийшли проститися з Навальним. За даними «Медузи», люди, які прийшли попрощатися із політиком, розповіли про провокаторів у натовпі, які пропонували йти на Кремль. Поліція пропускала їх через загородження за умовним знаком. Близько 17:30 за Києвом могилу Навального почали закопувати. З ним не встигли попрощатися тисячі людей. Передає «Дощ». Проте люди продовжують проходити на кладовище і організовують такі стихійні меморіали пам'яті політика. Тим часом дружина Навального, Юлія Навальна, оприлюднила пост прощання з чоловіком у соцмережах. Вона також опублікувала конкретний ролик із відео з Олексієм під один з треків. Вона додала, що не знає, як буде без нього жити. За словами самої Навальної, вона постарається жити так, щоб її чоловік там на горі радів за неї і пишався нею. Соратники політика опублікували твіти також в день похорону Олексія Навального. Загалом ми можемо зараз побачити невеличкий фрагмент відео, так, як це все відбувалося і як як виглядав, як має вигляд ось цей мітинг, до якого прийшли всі ці люди. Вернуть солдат домой! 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 Вернуть... Украинцы хорошие люди! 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 Ну, ось так от вигукували такі фрази, які ви вже почули. «Українці – хороші люди», «Верніть солдат домой». Чому стільки росіяни вирішили про це вигукувати в таких масштабах під час самого похорону? А до цього, напевно, вони про це забули. Також ми чули фрази «Героям слава», але кому вони це вигукували – незрозуміло.